Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Як кажуть, з місця в кар'єр подірець Сергій. Відкриває рахунок у цьому поєдинку. Передача і забиває! У нас Максим Орлов, подивіться, який м'яч. Так.